Згідно з відповідним дорученням прем'єр-міністра за підтримки Комісії спорт та навколишнє середовище Національного олімпійського комітету України, в регіонах стартували екологічні заходи в рамках проєкту «Олімпік Лаб». Ініціативу присвятили Міжнародному дню ООН «Всесвітній день охорони довкілля». Його відзначають у всьому світі 5 червня. Члени виконкому обласного відділення Національного олімпійського комітету в Ужгороді також долучилися до всеукраїнської акції з озеленення. Сьогодні інтерактивний день проводимо по порученню прем'єр-міністра України. Значить, ми вибираємо свою територію, щоб було в порядку. Ми садимо дерев'я, які ми вже приготовили, щоб це було для нас, для наших спортсменів, щоб украсить територію нашу. Захід відвідав і заступник голови облдержадміністрації Ігор Шинкарюк. Участь олімпійців в екологічній акції він вважає не випадковою. З ініціативи прем'єр-міністра України долучена також вся спільнота олімпійців, як і, в принципі, не лише в Україні, по всьому світу. Відзначається і День довкілля, і всі спортсмени долучаються до того, щоб відповідно своїм прикладом показати, яким чином нам треба діяти для того, щоб його збільшити. Окрім того, ми висаджуємо нові дерева. Отож, члени виконкому Закарпатського обласного відділення НОК України разом із юними спортсменами за спорткомплексом «Юність» біля тенісних кортів зробили добру справу – висадили дерева.